На Харківщині поліція та волонтери продовжують евакуацію людей з прифронтових міст і сіл. Та через нескінченні російські обстріли її процес ускладнений і доволі небезпечний. Ворог уже тримає під вогневим контролем всі під'їзні дороги до Овчанська і його околиць. Тож до місць евакуації місцевим жителям доводиться виходити пішки. Більше у репортажі нашого військового кореспондента Станіслава Кухарчука. Так, без заднього скла з чергового евакуаційного рейсу повертається один з поліцейських екіпажів. Попри обстріли і засилля російських дронів, харківські полісмени продовжують вивозити жителів Вовчанської ОТГ. Кожен такий виїзд – неймовірний ризик для життя. Обстріл був, вибило окно, що? Чи ударною волною, чи осколком, непонятно. Під час евакуації машина потрапила під обстріл. Незважаючи на ризики, поліцейські знову і знову їдуть на евакуацію. Горизонт поблизу Вовчанська палає. Єдина дорога до міста затягнута димом. Навіть у відносному тилу картина суцільного апокаліпсису. Дивись. Оце прийшло. А де другий? Там десь в полі, да? Ось це місце евакуації в селі Бугаївка, звідки вже поліція доправляла сюди евакуйованих людей з Вовчанська і далі їх везли в Харків. Ось це місце буквально півгодини тому сюди прилетіло два КБ. Тобто росіяни цілеспрямовано цілили саме в пункт евакуації, який працював. Не на щастя, просто на щастя тут нікого не було. Такими обстрілами навколишніх із Вовчанськом сіл росіяни змушують місцевих жителів тікати з власних домівок. Людей, які самотужки виходять із зони бойових дій, поліція та волонтери просто підбирають на узбіччах. Давай, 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 давай. Вещі. Разом з координатором харківського медіахабу ми намагаємось заїхати у палаючий Вовчанськ. Але з кожною годиною ситуація там загострюється і дорога туди може бути в один кінець. Короче, поліція каже, що там FPV-дрони працюють по Вовчанську, тому що зараз за їхніми екіпажами там просто ганялися FPV. Я не розумію, де ви? Доброго здоров'я. Цей екіпаж поліції вивіз з вовчанського пекла цілу родину. Пані Світлана навіть у відносній безпеці не може повірити, що їм вдалося цілими та неушкодженими виїхати з міста. Але жінка не може собі пробачити, що була змушена залишити там ще одного члена сім'ї. Ви всією сім'єю? Всією сім'єю. Всі живі здорові? Живі здорові. Дякувати Богу і нашим хлопцям. Тобто він має бути там. Одну забрали собачку, одну бросили. Я просто написав, що тут. Нікуди. А от не довелося? Довелося залишити. Перекидай до ногу. До евакуації залучені всі можливі служби і волонтерські організації. Але її процес стає дедалі небезпечнішим. Поліцейські просто в розпачі, адже просили місцевих евакуйовуватись, як тільки на росіяни почали просування у бік Вовчанську. Пішком, звісно, куди ж. Через річку, через свою там, ну, ми свої ж міста знаємо. Хоча три дні тому ми були разом з вами вже ще в центрі міста. Ні, і вас була змова поїхати. Не три, це ще тільки почалася катавація. 12-го. Ну, тільки почало було катавація. Якраз тут тільки почали обстріли. І працюватимуть, поки є можливість евакуйовувати. Адже скільки цивільних ще залишається у прифронтовій зоні, достеменно невідомо. Станіслав Кухарчук, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.